23 та 24 червня з 9 до 16 години буде перекрито рух автотранспорту через залізничний переїзд номер 913, що знаходиться в населеному пункті Ірдинівка при виїзді з міста Сміла в напрямку Черкас по вулиці Соборній у зв'язку з проведенням ремонтних робіт по вкладанню та заміні залізобетонних плит переїзного настилу та автодорожніх плит на підходах до залізничного переїзду. Об'їзд автотранспорту буде здійснюватися вулицями Перемоги, Севастопольська, Незалежності, Трипільська.